Моє вітання. Безпека журналістів під час виконання редакційного завдання. Та що потрібно змінити в українському законодавстві та в свідомості громадян, аби професія журналіст стала безпечною? Сьогодні про це ми поговоримо з нашим гостем, головою Національної спілки журналістів України Сергієм Томіленком. Вітаю. Отже, ви сьогодні прибули до Миколаєва, аби брати участь у медійному форумі, який саме присвячений безпеці журналістів. Дійсно, ми, Національна спілка журналістів України, ініціювали в рамках медіафоруму Миколаївського проведення регіональної дискусії з фізичної безпеки. І зараз триває ще семінар з цифрової фізичної безпеки для журналістів. Проводимо цей захід спільно із офісом представника ОБСЄ з питань свободи медіа і за підтримки Європейської федерації журналістів. Ми розглядаємо ось цю дискусію як варіант того, щоб для місцевих регіональних журналістів миколаївських, до нас сьогодні ще приїхали колеги з Одеської, Херсонської області, але з тим, щоб дати можливість сконтактувати із експертами, які захищають права журналістів на національному і міжнародному рівні, з тим, щоб знову проговорити, чи як можуть і Національна спілка журналістів України, і Офіс ОБСЄ, який знаходиться у Відні, і Європейська федерація журналістів допомагати колегам, регіональним журналістам у випадку, коли трапляється перешкоджання професійної діяльності. І, на жаль, ми констатуємо, що одна з найгостріших проблем для українських журналістів – це питання фізичної безпеки та системна безкарність за злочини проти журналістів. Бо фактично, от я можу і показати журнал, ми видавали журнал «Жертви безкарності», готували буквально кілька місяців тому, ми робили ревізію випадків фізичних нападів на журналістів за часи Євромайдану. За зведеними нашими даними, таких випадків 271 був. І, на жаль, ми не маємо прецедентів і розслідувань, і ефективного покарання. І тому от відсутність цього покарання, вона, на жаль, породжує таку атмосферу безкарності, яка далі в суспільстві трансформується в те, що є культура, культура поведінки щодо журналіста, який робить те, що, наприклад, не подобається тому чи іншому там громадянину чи посадовцю, і ця культура показує, що, значить, можна його відлупцювати, можна його відштовхнути, можна завадити. Чому? Бо є і от ці випадки Євромайдану, є і пізніші випадки, коли є факти порушення прав журналістів, але, на жаль, немає покарання. Тобто, в принципі, це насильство над журналістами, воно давно вже вийшло за рамки якоїсь певної персони, як ми звикли. Ну, звичайно, тобто ми не пов'язуємо, що, наприклад, це насилля генерується там президентом, там чи якоюсь партією однією, чи якоюсь лідером. Воно просто вийшло, і ми знову не пов'язуємо. По-перше, ми не політизуємо тему захисту прав журналістів. І для нас об'єктивно, як для спілки журналістів України, нам байдуже прізвище, хто керує в країні, хто керує там Верховною Радою, там політичні партії. Ми говоримо, якщо є факт побиття журналіста, все, має бути реакція, має все одно нападник бути покараний. А відповідно, ми закликаємо, ми вимагаємо силові органи, і ми хочемо, щоб була політична воля. На сьогодні на рівні декларацій, то ми їх чуємо, звичайно, позитивно. І ми, коли говоримо, от та сама справа вбивства Павла Шеремета, от були роковини, да, це декларативно справа честі для перших осіб країни, для поліції, для міліції, для всіх. Але ця справа честі, вона ж має і підтверджувати, що за рік у суспільства має бути довіра, що йде ефективне розслідування. Але, вибачте, це ганьба, коли журналісти працюють із відеокамерами і знаходять відео з місця вбивства Павла Шеремета, яке не було задокументовано ні поліції, ні СБУ.
то відповідно знову ж, значить, ми говоримо, що це розслідування, воно було неефективне або воно сумнівне. Тому наш підхід і через отакі дискусії в Миколаєві, я хочу звернути увагу, що в Миколаївській області, в Миколаєві теж фіксуємо за останні роки випадки брутального поводження із журналістами. І той самий випадок, коли на телеканал «Інтер» вашого журналіста Кирила кинувся там охоронець губернатора, побив його, коли були інші випадки щодо інших ресурсів, то ми все одно маємо варіанти такого фізичного нападу і фізичної агресії, але відповідальності цієї немає. Тому ми сьогодні говорили і говоримо з колегами, і ми пропонуємо можливості Національної спілки журналістів України. Ми надаємо юридичну допомогу журналістам, ми максимально робимо поголос, але ми також інформуємо про можливості і Офісу ОБСЄ з питань свободи медіа, який є інструментом зовнішнього дипломатичного тиску на уряд України. Але цей тиск ми хочемо задіяти в справедливою метою, досягти справедливості в цих всіх справах. Тому ми знайомимо з цими міжнародними експертами. Ми, у нас сьогодні в Миколаєві віце-президент Європейської федерації журналістів. Відповідно, ми говоримо, як ми можемо посилити журналістську солідарність. Адже якщо ця солідарність, якщо ми всі переборемо свою таку оцю характеристику професії, певна така конкурентна ворожість. Об'єктивно вона є, бо професія творча, і відповідно кожен телевізійник навіть в своєму колективі конкурує з іншим, там, в кого кращий сюжет, хто швидше зробив, в кого якась красивіша картинка, так само, хто ж перший подав, чи телебачення, чи інтернет, чи інше. Об'єктивно є ця вся конкуренція, але якщо нам вдасться пересилити себе і сказати в інтерес, що права журналістів, вони вищі, і об'єднатись, і вимагати, наприклад, і на місцевому рівні в Миколаєві, що, вибачте, Національна поліція, дайте нам результат, дайте нам справедливість, поважайте наші права. То от ми цього маємо досягнути і тиснути на оцю систему. Поки що ми, звичайно, ми концентруємося на показових справах, ми вимагаємо справедливості в питаннях вбивства журналістів, зокрема, це і Павло Шеремет, вбивство В'ячеслава Веремія. Ми чекаємо на справедливість у справі вбивства Георгія Гангадзе, якого ми згадуємо в ці дні, якраз іде чергові роковини з дня смерті чи вбивства Георгія Гангадзе. Тому ми, принаймні, хочемо, щоб постійно привертати увагу. І, зокрема, як один з варіантів ще наших таких дій, ми вважаємо, що зрушити цю систему безкарності може публічний звіт влади. І, відповідно, ми вдячні Комітету свободи слова та інформаційної політики Верховної Ради, голові комітету Вікторії Сюмар. Комітет підтримав пропозицію Національної спілки журналістів України і щодо призначення парламентських слухань спеціально з питання фізичної безпеки журналістів. Тепер ми чекаємо рішення парламенту, бо саме Верховна Рада має затвердити, що буде отакі загальні парламентські слухання з цієї проблеми. Але ми сподіваємося, наступного тижня Верховна Рада все ж призначить ці слухання. І 1 листопада, напередодні Міжнародного дня боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів, відбудуться оці публічні дебати, але ми розраховуємо, що прийде керівництво країни, прийде керівництво правоохоронних органів, і вони мають відзвітувати щодо якісь розслідувань. І оцей публічний звіт, ми думаємо, буде тим позитивним стресом і тиском на посадовців, коли вони мають розуміти, що вони отримали не лише посади, як право бути на великих посадах, а й обов'язок звітувати, що як вони використали оцей великий мандат влади для захисту журналістів України. От, починаючи навіть захисту журналістів, так би мовити, в першій ланці. Часто журналіст залишається з нападником сам на сам, навіть викликаючи поліцію. Поліціянти стоять, складають акти, але от далі справа не йдеться. У нас навіть такі були випадки. Ну, я погоджуюсь, що, дивіться, тут же ж питання знову, чому ще програють журналісти? Бо не те, що з нападником, ми говоримо про те, що да, поліція прийде, журналіст ще може написати заяву там інше. Але ж далі виходить наступна ситуація, що журналіст програє в юридичній оці всій площині, і коли вже проходить там місяць-другий, подряпини сходять,
болить, синяки сходять, апаратура десь відновлена, десь за цей. І тоді просто залишається журналіст як жертва нападу, який вже сам на сам із прокуратурою або з поліцією, або з судом, наприклад. І зрозуміло, що журналіст, це ми беззбройні там, ми не знаємо, а які експертизи, а які статті кримінального кодексу, а які там, що буде там якби ускладнюючий мотив, що не ускладнюючий. Тобто ми не знаємо, все ж таки це не наша мова, і відповідно журналіст тоне. І в нас ось є ось ці на контролі, зокрема, ті справи, де журналісти фактично 3 роки вже там шукають справедливості, але ці справи намагаються закрити саме через те, що потім виявляється, що журналіст не заявив якогось клопотання або іншого такого варіанту. Тому я погоджуюсь, що необхідно, і ми шукаємо ресурси, і шукаємо партнерів, які б забезпечили не лише первинну юридичну допомогу, консультацію, як скласти там заяву, а і має бути адвокатський захист ось цих справ надалі. Тому зараз вже ми шукаємо міжнародних партнерів, вони надають допомогу. В окремих справах буде персональний отакий, якби, як лікар, а це персональний юрист, який має забезпечити ревізію і, відповідно, пробити в оцій судовій, правоохоронній, різній схемі, ну, якби, пробити, якби, такий шлях до справедливості. Часто і самого журналіста звинувачують в тому, що він спровокував напад на себе. І ну, дивіться, я розумію, по-перше, я визнаю, при тому, що я представляю найбільше, очолюю найбільше журналістське об'єднання України, Національну спілку журналістів України, я визнаю, що журналісти не святі. І до нас дуже багато претензій. Претензії недотримання журналістської етики, претензії щодо того, що є політичні впливи. І в нас ринок медіа, він є таким дуже залежним від політичних впливів, від власників, від інвесторів. І, відповідно, інколи ми бачимо якісь публікації або в медіа якісь дискредитації, або чернуха, або дійсно ми бачимо неетичність там якісь агресивного журналіста. Але, знову, ми маємо говорити, чи це норма, чи це аномалія. Да, це аномалія. Ми засуджуємо, ми обговорюємо питання журналістської етики, самоврегулювання. Ми повинні засуджувати тих, хто зловживає журналістськими повноваженнями, хто видає редакційні посвідчення тітушкам або інше, це має бути предметом осуду. Але з іншого боку, навіть якщо певна є редакційна політика, яка нам не подобається, навіть якщо ми говоримо, що ну, журналіст є якимось таким там брехливим, навіть ми говоримо, що все одно недостовірну інформацію, це не виправдовує насилля, застосування сили і тому подібне. Тоді треба в суд або інше. От і сьогодні віце-президент Європейської федерації журналістів Надія Жгіхіна, вона наводила в Миколаївській регіональній дискусії з безпеки приклад, коли журналіста в Італії, який мав абсолютно погану репутацію, який, ну, який фактично там лаєвся з колегами, який перекручував інформацію. Але от коли його італійська влада арештувала, то тоді всі журналісти, вони одразу стали на захист його, на підтримку, почали вимагати звільнення, бо це вже зазіхання на журналістські права. Тому я знову повертаюся, ми не повинні практикувати і толерувати там напади. У нас, вибачте, що це таке? Ми постійно говоримо від річниці до роковин, до ще якихось ексцесів, пов'язаних зі ЗМІ. Днями, в вересні, ми говорили 1 рік, як була спроба підпалу національного телеканалу «Інтер». Ми говорили про 1 рік роковини смерті, вбивства Павла Шеремета. Зараз ми говоримо знову роковини несправедливості по справі вбивства Георгія Гангадзе. Тому, знову ж таки, у нас, коли ми проводимо ці всі дебати, коли ми вимагаємо справедливості, ми повинні все ж таки зламати оцю тенденцію, коли ми говоримо про отакі річниці, коли ми говоримо про ексцеси і коли нам говорять, що підпалили телеканал, бо він дає не ті новини або інше, ну не повинно в нас цього бути. У нас повинна бути редакційна політика, вона є темою для обговорення, для професійних дискусій. Якщо є порушення закону, є суд.
Але застосовувати варварські методи і кидатись на журналістів не треба. Але тут я б хочу просто сказати, що політики задають ворожнечу до журналістів. Якщо на найвищому рівні або посадовці, або політики, або парламентарі ділять журналістів на таких, на сяких, патріотів, не патріотів, на тих, кого треба там засуджувати, кого треба гнати, кого ще щось треба, то якщо люди дивляться, читають отакі заяви, то вони ж потім трансформуються і в такі дії. Політик сказав слово, а той, хто його почув, то в нього спрацювало щось, і він дійсно взяв каністру з бензином і побіг палити. Тому має бути відповідальність за слова, і політики повинні розуміти, що має бути дискусія, але дискусія має бути цивілізована. Ну, до речі, звинувачення в політичній заангажованості дуже часто звучать на адресу журналістів, і це теж спричиняє... Але, знову, нам треба об'єктивно говорити, політична заангажованість журналістів або медіа – це є наслідок неналежного якогось суспільного устрою в країні. Вибачте, у нас не може бути ринок медіа, окремо ідеальний в неідеальній країні. На фоні корумпованої влади, на фоні того, що у нас бізнес і політики розглядають владу, чи це Верховна Рада, чи міністерство, як засіб збагачення і корупції, то відповідно вони як інструмент для приходу або втримання влади, вони розглядають засоби масової інформації. Тому я би хотів сказати, що звичайно, що журналісти мають боротися за професійні стандарти, не повинні вони бути, якби розмінювати свою професію якби на політичну залежність. Але з іншого боку, давайте теж чесно визнаємо, у нас всі національні телеканали, вони залежні, вони фактично отримують знову ж дотації тільки від політичних інвесторів. У нас так само дуже багато на місцевому рівні. Тобто, на жаль, в Україні не сформований ринок вільних медіа, де з реклами аудиторія дивилася, були показники тиражі, і з реклами з цього було б саморегулювання отаке, попит, пропозиція. У нас цей ринок викривлений, і відповідно воно й виходить, що тримаючись за робоче місце, чи журналіст, чи працівник медіа розуміє, я йду туди, значить я маю для себе щодо теми, пов'язаної з такою партійною силою, чи політичною силою, чи такою персоною дотримуватись таких стандартів, проти того нападати або те робити. Ну, це ніби такі умови праці. На жаль, вони ненормальні, але це знову ж таки елемент дискусії і зміни загалом справедливого цього суспільства, коли ми нарешті зможемо дійсно сказати, що ми привели до влади або Верховну Раду, що вона сформована дійсно з відповідальних політиків. Ну, це, до речі, і впливає на довіру до засобів масової інформації. Особливо цим стикаються регіональні телеканали, які дійсно були настільки залежні, що зараз довести, що ти не заангажований, дуже важко. Ну, бачите, це дійсно на сьогодні рівень довіри, він критично низький до журналістів, бо дійсно були випадки перекривлення, були і зараз є впливу на редакційну політику. Але з іншого боку, знову, коли ми досліджували тему довіри до телеканалів чи до ЗМІ, то ще ж ми отримуємо і велику дозу розчарування в політиках, яким ми даємо ефір. Якщо люди дивляться екран, і вони бачать, що прийшов один політик, гіркається з другим, вони лаються, або ток-шоу, вони, політики, лаються, людина дивиться, годину дивиться, другу дивиться ток-шоу, а потім висновок який? Вони всі ненормальні, вони не зможуть знайти, людина не розуміє, що, і оцей гармидер вона переносить і на телеканал, ну, в розумінні, ну, не зрозуміло, що ж нам дали. Типу, оці всі емоції, і, відповідно, ми це теж отримуємо. Але рівень довіри, ну, знову, нам треба підтримувати професійні стандарти. Ми в спілці журналістів України проводимо дискусії, ми заохочуємо, проводимо професійні конкурси. Ми хочемо, знову ж таки, показувати, і, по-перше, не лише одна політика має бути в палітрі засобів масової інформації. Ми, наприклад, робимо професійний конкурс до Дня
журналіста. Це як можливість журналістам дати свої кращі роботи. І цього року ми вручали нагороди, зібрали журналістів на Хортиці, на острові Хортиця. І якраз це так символічно вручати найкращі такі творчі досягнення. Ваші колеги з суспільної системи суспільного мовлення отримували, зокрема, група Запорізької студії, яка зробила чудову радіоп'єсу «Бліндаж». Журналіст, який був воїном АТО, він повернувся і от він написав радіоп'єсу, і вона була озвучка. Ну, таке враження, що це от радіо BBC з голосами, з звуками, з іншими. Тобто ми говоримо про те, що не лише політика повинна бути в палітрі засобів масової інформації. Є і інші суспільні теми, соціальні теми. Їх теж ми повинні в професійному середовищі журналістському обговорювати. Як ми їх висвітлюємо? Як чи присутні у нас на телеканалах, в новинах, в газетах тема там переселенців, як вони живуть, переселенці, як вони інтегруються, чи присутня в нас тема волонтерів, чи присутня в нас тема адаптації воїнів, які героїв України, які повернулися, і відповідно вони так само стикаються з питаннями психологічної реабілітації, з іншими проблемами, а питання поранених, які є реабілітації поранених, це зовсім інший пласт, і ми повинні теж, журналісти, розуміти цей виклик, що час змін. І ми не повинні, що ми зараз візьмемо газету Миколаївську і порівняємо, про що вона писала 5 років тому і зараз. І воно теж вийде. Пише про комунальні проблеми, про комунальну каналізацію, пише заява мера, заява губернатора, що трапилось на дорогах, телепрограма. Вибачте, там вже трошки змінився порядок денний. І, відповідно, необхідно шукати ось ці історії, як повернулися там солдати, як в госпіталі, і миколаївці, які зараз на фронті, актуальні ось ці питання. Тобто ми повинні не боятися складних тем, і ми маємо відображати це дзеркало цих реалій. А якщо ми будемо працювати по накатаному, по старому, ну знову ж люди живуть своїм життям, а ми будемо жити своїм іншим порядком денним. Це теж буде несправедливо. Ну, тобто, в принципі, зміна теми це і може вплинути і на зміну ставлення суспільства до журналістів. Суспільство, звичайно, принаймні ми говоримо загалом до журналістів, але ставлення до конкретного ЗМІ, воно формується через ті теми, які порушують журналісти. Я, як приклад, хотів би навести, ось ці дні визначає 20 років чудова газета «Українська факти і коментарі». Газета «Факти», яка поставила собі, от їхній головний редактор Олександр Швець, він поставив за мету, що фактично, і от він говорить, що він вважає найкращим той матеріал, коли, читаючи його, головний редактор починає плакати. І от коли оця емоція, коли дійсно щира емоція, що дійсно настільки написано з душею матеріал, от цей матеріал, він дійсно важливий. І ось таку якусь лінію людяності, чутливості, газета «Факти» вона тримала і тримає. Зараз вони дають великі гарні розповіді про волонтерів, про людей сильних духом. Вони ініціюють збір коштів в тих ситуаціях, де треба проявити отаку людську небайдужість. І відповідно ми бачимо, що сотні і тисячі є відгуків щодо газети «Факти», щодо того її позиції. І це дійсно, певне, такий авторитетна журналістська команда. Але так само мають і миколаївські, якби оригінальні, будь-які канали для себе розуміти, що головне людина, і як цю людину, ми не повинні лише там статистика, цифри, там тисячі метрів, кілометрів, ми повинні конкретно розуміти. Якщо ми говоримо за якусь міську проблему, то знову ж там, наскільки виживають зараз, можуть прожити пенсіонери при нинішніх цінах на комунальні послуги або інше. Все, то ми йдемо, знаходимо, якби контактуємо із звичайною миколаївською бабусею, з пенсіонером і говоримо, як ви живете, які реалії, що вам допомагає, сусіди як реагують, діти як реагують. Тобто люди повинні бачити небайдужість журналістів на сторінках або на екрані. Якщо ця небайдужість буде щира, от тоді буде довіра. А якщо ми формально ніби там проблеми на відстані або з прес-релізів, то тоді це теж якби не збільшуватиме довіру, якої ми там і не прагнули. Ну, хочу ще повернутися до форуму. Сьогодні дуже багато там учасників були саме молодь, молоді журналісти, і вони, до речі, найчастіше стикаються, от їх кидають, як то кажуть, у саме горнило, і вони залишаються сам на сам з проблемою, що робити, як писати навіть.
Я погоджуюсь, що зараз такі складні часи, підвищений рівень емоційності у багатьох людей з різних факторів, і особливо молодь, молоді там студенти, випускники. Вони, ну, в усі часи, якби, це для редакції такі, якби, ну, передовики, яких весь час відправляють на різні події, можливо, щось принесеш, не принесеш в редакцію. Просто я думаю, що з одного боку, це відповідальність редакторів за молодих колег, ми маємо їх поважати, ми маємо все зробити для їх самореалізації в професії, або для того, щоб вони знову зрозуміли, можливо, вони не ту професію обрали. Це теж вчасно зрозуміти, піти з професії, то це теж зніме частину проблем. Але я прихильник, звичайно, того, щоб давати шанс молодим переписувати. Я сам був молодим, який пам'ятає, як я замітку 5 разів переписував, і яка моя радість, коли вона з'явилася в газеті. Так само, коли я був головним редактором 12 років обласної газети, так само давав шанс, і мені настільки радісно зараз все читати там в Фейсбуці, які позитивні відгуки пише там колега Таня Баковня, яка працює провідним журналістом зараз в студії ТСН 1+1, але яка починала, взагалі не вміла там написати замітку, яка там плакала, як вона там напише. Тому треба давати шанс молодим, але при цьому ми маємо, як редактори і старші колеги, розуміти відповідальність, знімати психологічну напругу, знімати, якби не провокувати якихось скандалів, конфліктів, і маємо, звичайно, задавати стандарти, стандарти етики, професії, щоб це не була така резинова професія і резинові стандарти, що абсолютно гнучкі, і хто платить, той замовляє, або інше. То знову, нашим орієнтиром є журналістська етика або розуміння, що ми пишемо в інтересах аудиторії без стороннього впливу і пишемо об'єктивно. Відповідно, цим ми відрізняємося від аматорів, від блогерів, від тих, хто зараз через соціальні мережі може будь-як себе реалізовувати. Тому, знову ж таки, ми, ну, принаймні, ми, як Національна спілка журналістів України, ми заохочуємо і членство в НСЖУ молодих журналістів, проводимо різноманітні програми, семінари, форуми, навчання, але ми, звичайно, закликаємо до того, щоб ось ці складні, важкі реалії, вони все ж таки не ламали наших молодих колег. На жаль, наш час уже фактично вичерпався. Я дякую вам, пане Сергію, за цікаву і змістовну роботу. Спасибі. На все вам добре.